весілля має свої традиції. От нова традиція вже, в нас в селі вже третя чарка. Ні, не за жінок, за жінок десята. Бо дядя справжній чоловік може дочекати десятої чарки і ще пам'ятати за що п'ять. Нас крадуть дещу і одразу відправляють в Польщу на роботу. Коли є весілля, обов'язково потім йдуть родини, а потім хрестини. І головне дуже правильно вибрати кума. Тож жінки одразу посміхнулись, кожне слово згадали. Я не помилилась, сказав, що правильно вибрати. Кума вибрати треба підійти до цієї справи творчо. Не обов'язково, щоб він когось тримав до Христу. Просто вибрати. Вибрати її по житті буде у вас гарний кум. У мене є гарний кум, але він такий хрестив. Мого сина, ми з ним однокласники, разом виросли. Він мені розказує такі всякі таємниці, нікому не сказав, бо ми дуже дружимо все життя. Недалеко живемо в селі один від одного. Він якось прийшов в Пернаталку, ти знаєш, от прожили вже багато років з дружиною. І відчуваю, що щось нам не вистачає. Вже нема того вогнику, ми вже не так один на другого дивимося. Якось треба покращити оті відносини, якось ту іскру треба ще роздмухати. Я кажу, Маша, дмухай, Маша. Як сам не знаєш як, подивись, як люди роблять. Починай літературу, подивись пару еротичних фільмів, поплач, що ти так ніколи не зможеш. А може щось таки пригодиться? Вася послухав. Через те він прийшов і каже, Вася, ти якось у розманітному то ваше інтимне життя. А так, не повіриш. І я творчо підійшов. Я вимкнув світло, запросив Галю, кажу, а свічку запалив. Кажу, Галю, лягай. Вона заострахувала, лягла. Я включив музику, роздягнувся до гола, а вона встала, зібрала шмотки і пішла прати. Мої дівчаточка, я принесу. Ви не сиділи так. Я вам дуже дякую. Вінки теж віддавайте. Тут реквізит. О, і букет навіть принесли. І вам всім подарунок. Такий календарі. Ви собі відмійте червоним кружечком сьогоднішній день. І нехай не залишиться у вас в пам'яті. Дякую вам. А я ще пропоную. Я такий, як про нього починаю розказувати, я не можу спинитися. От позавчора я йому дзвоню, кажу, куме, що робиш? Він каже, їм бутерброди з ікрою. Я кажу, ого, добре ти живеш. І що, смачно? Він каже, дуже. Вирішив на другий рік кабачків посадити в два рази більше. Я кажу, куме, здивував. У мене то і крест полки ламаються, щоб і собі було, і сусідам, і кому треба. Чоловіки дорогенькі, ви знаєте, ми хоча й жартуємо, часом щось, можливо, і таке болюче щось скажемо про вас, але ми вас любимо. Ще моя бабуся казала, Наталко, жінка при чоловіка як баняк без покришки. І то правда, правда. Що ми варті без вас? А ви нас любіть. Любіть нас всяких. Худеньких, маленьких, пишних, сварливих, крикливих. Всяких. Ми всякі. Ми вас любимо також всяких. І ви знаєте, не сваріться з жінками. Не сваріться. Не треба скандалу. Бо то 10 хвилин скандалу вам вже надоїло. А ми тільки розійшлися. На що вам той гризон? А якщо, ну не дай Бог, жінка зрадила, або вам якийсь придурок сказав, що вона зрадила, а ви повірили, вилізте на дах і вже хочете скакати.
Ні, подумайте! У вас не крила, у вас роги. Так. Не вішайте нам, жінкам, лапшу на вуха. Бо ми ту лапшу легенько знімемо і вам на роги намотаємо. Любіть ту, яка біля вас, поруч. Вона найкраща. Най-най-най-най-най. Особливо. І пам'ятайте, коли ти менше любити, то і борщ буде не свіжий і не смачний. І компот буде рідкий. І діти на вас не будуть похожі. Бо ми, жінки, ми хочемо жити в любові. Для жінки любов – це як бензин для машини. Постійно треба доливати. Заправляти, бо як не будете заправляти, то вона знайде другу заправку. Українська жінка вона особлива. Їй Богом даний талант організаторський. От ми завжди швидше адаптуємося, ми знаходимо якесь рішення, ми попереду паровоза. Ми тут сім'ю витягуємо за вуха, їздимо по всіх світах на заробітки, щоб тільки вам легко на дивані лежалося. Ви теж, але чогось левова доля на наші жіночі дитя припаде. Але ми раді, що так. Так, ми розлетілися по всіх світах. Де тільки зараз немає наших українців. Гіркими сльозами криті дороги Італії, Іспанії, Швеції, Германії, Португалії. Боже, по всій Європі і не тільки по Європі. Багато вже повернулися, не витримали. Без дому свого дуже важко жити. Багато думають і повернуться. Можливо, хтось і не повернеться. Кожного своя доля. Сьогодні нас приймають скрізь. З нами весь світ. Ми не одинокі. Може, не так, як ми би хотіли. Допомагають. Але допомагають. І ми дякуємо і низько кланяємося всім, всьому світу, що не залишають нашу Україну один на один з ворогом. Сьогодні наша хата кругом. І в нас навіть пісня така. Наша хата всюди. Черпня на світ, а ми ранком бою розсочим. Лісом також пахне.
Моя хата з боку ворогам судині кроку, хата за городом, аж від заходу до сходу, бо відмині буде моя хата чути. Моя хата з краю, плеча ворога зустрічаю. Моя хата з боку ворогам судині кроку, хата за городом, аж від заходу до сходу, бо відмині буде моя. Дякую вам ще раз! Миру, злагоди, безпеки, любові!